Час підбивати підсумки четверга 9 травня у студії Олександр Луценко. Мої вітання і дивіться сьогодні у випуску. Пирятинські ветерани згадують Другу світову війну, заросла середня зарплата, триває масштабне будівництво амбулаторій. Сьогодні, 9 травня, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Україна у цій війні, за різними оцінками, втратила від 8 до 10 мільйонів людей, із них до 4 мільйонів військових, ще понад 5 мільйонів цивільних людей, серед яких 1,5 мільйона жертв Голокосту. Під час війни було знищено 700 українських міст та 28 тисяч сіл. У Пирятинському районі учасників бойових дій Другої світової війни залишилося зовсім мало. Їх усього 19. Восьмеро з них проживають у Пирятині, решта 11 – у селах району. Ці 90-річні дідусі та бабусі на власні очі бачили жахіття нацизму. 6 травня Ганні Шепелявцевій виповнилося 90 років. Ще 5 років тому вона жваво розповідала про те, як 12-річною дівчинкою допомагала партизанам боротися з ворогом у Другій світовій війні. Сьогодні спогади не ті, та й здоров'я підводить. Як я сказала б у себе, ну куди попало, балакаю, куди попало. Гостей Ганна Михайлівна зустріла в доброму гуморі. Ганна Михайлівна, доброго дня. Добрий день. Вітаємо щиро вас з Днем Великої Перемоги. Спасибо. 74-ю річницею. Днем Дня Перемоги і 75-ю річницю Дня визволення України від нацизму. Спасибо. Бажаю вам міцного здоров'я. Ми вам щиро дякуємо за ваш великий подвиг, що ви нам подарували мирне небо. Ой, спасибо. Це вам спасибо. Грамота. Це вам квіточка. І з святом вас. Вчора 90, ще 10 років, це ж, якщо 90 ви протягнули, то ще 10 років, це фух, да? І ми ще ж будемо до вас заїжджати. Грамоту, квіти та подарунки отримав також учасник бойових дій Володимир Худін. Доброго дня! Вітаємо щиро з Днем Великої Перемоги. Дякую вам за мирне небо. Дай Боже вам всього самого найкращого і самого здоров'я. Витримки. І ми завжди з вами поруч. І зустрічаємося кожного року, ви знаєте. На День Перемоги, на День Визволення. Грамота. Від Горбенської районної державної адміністрації нагороджується вас знак перемоги. Будь ласка, до нас річ. Здоров'я вам. Добрий вечір. Старина. Доброго вечора. І трошки вам, щоб веселіше. До чайку. Коли почалася війна, Володимирові Івановичу було 14 років. У 1944-му його призвали у армію, служив на Уралі й Далекому Сході, воював з японцями. Японії брали в плен, здавались вони. І так війна як війна. Дожив до такого возраста, несимпатичного, морда поцарапана. 14-річним хлопцем був і Валентин Тамбовцев, коли почалася війна. Тоді жив у Ставропольському краї. Северний Кавказ, Ставрополь. Коли окупували Україну і почали нас, підлітків, загружати товарні вагони і возити в Германію. Ну ми доїхали до України. Здесь на Україні ми, як говориться, удрали від них. Удрали ми з отцом. А отець, ну старші браття, у мене один 20-го года, другий 24-го года, вони на фронті були. Щоб не забрали нас в Германію, а там вони определенний рост брали, возраст брали. І, значить, і ми, значить, ну, моя мачуха переділила мені метрику на 30-й год, щоб не забрали. Бо все одно вони
Несмотря на это, нас загружали в товарные вагоны и увозили. Ну, а увозили что? Молодежь, мы были как доноры для немецких раненых. Когда мы приехали, когда уже остались на Украине жить, убежали от немцев, значит. А получилось так, что там какой-то, когда вывозили... Коллекционное зерно вывозили. И на вокзале встретился папа с этим человеком, значит, он сам русский немец. Ну, он уже в немецкой форме был, значит, все. Ну, он говорит, вы знаете что, он нас взял, освободил что-то по-немецки, сказал это немцам, охранникам, нас забрали с папой и погрузили в его вагон, где он вез селекционное зерно. Значит, нас врятував. Да, врятував. Говорит, будете здесь это кушать и все такое просит. Ну да, довез до границы нас уже, да, до Яс, доехали до Яс. Он говорит, тут уже не наша, не родина, не страна. Говорит, вы здесь тут устраиваетесь на Украине, а он сам уехал, значит, немец увез зерно. Вот так. У ці дні не святкуємо, а вшановуємо. І важливо акцентувати увагу на ролі людей, які боролися проти нацизму у Другій світовій. І вкотре нагадали нам про трагічні роки війни на прикладах власної долі та звитяг. За останній рік на Пирятинщині на третину зросла середня зарплата. Такі дані дає офіційна статистика. Скільки саме отримують пирятинці – дивіться у сюжеті. У Пирятинському районі середньомісячна заробітна плата одного працівника становить 7280 гривень. Це на третину більше, ніж у минулому році. За інформацією, на 1 березня заборгованості з виплати заробітної плати у районі немає. Загалом в області розмір середньої зарплати на 2200 гривень вищий, ніж на Пирятинщині, і становить 9480 гривень. Якщо брати всю Україну загалом, то заробітна плата одного працівника становить близько 10 тисяч гривень. Це у 2,5 рази більше від мінімальної зарплати в 4173 гривень. Найвищі середні зарплати в Києві – 16207 гривень. Це у понад два рази вище, ніж на Пирятинщині. Паралельно із зарплатами зростають і ціни на споживчі продукти. Цього року на Полтавщині вони збільшилися майже на 3%. Найбільше ціни піднялися на овочі борщового набору – капусту, цибулю, картоплю та буряк. Водночас невпинно скорочується кількість населення Пирятинського району. Нині жителів – близько 30,5 тисяч. За період січень-лютий у районі померло 115 осіб, а народилося втричі менше – 38 дітей. На Полтавщині триває масштабне будівництво амбулаторій, дві з яких на Пирятинщині. Наша знімальна група побувала на будівельному майданчику у Великій Кручі. З квітня 2019-го у цих вікнах ми мали бачити лікарів та медсестер, адже це приміщення нової амбулаторії. Зараз тут розкішні лопухи. Чого не вистачає для продовження будівництва та коли воно буде відновлено, дивіться далі. 8 травня виконуючий обов'язки голови села Великої Кручі Богдан Алекперов та перший заступник голови райдержадміністрації Владислав Гуленко зустрілися з підрядниками, які з грудня 2018-го будують амбулаторію. Плакат на стіні говорить, що проект мав би завершитися за 5 місяців. Проте підрядник запевняє, що державні кошти поки не впали на їхній рахунок. А от співфінансування сільради здійснено вчасно, на цю суму й виконані роботи. У такому ж стані й амбулаторія у Березовій Руці. Будівництво заморожено. Замовником робіт є Департамент будівництва, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Полтавської ОДА. Виконуючий обов'язки голови села звернувся з офіційним листом до департаменту. За інформацією, розміщеної на банері об'єктів, термін закінчення будівництва – березень-квітень 2019 року. Дана інформація є неправдивою та не відповідає дійсності, оскільки будівельні роботи на даному об'єкті будівництва не проводяться протягом попередніх 3 місяців. З огляду на те, що будівельний майданчик не має огородження та попереджувальних написів, присутні гострі елементи металевих та бетонних конструктів, наявні сровів глибиною понад 1.5 метра, враховуючи безпосередньо близьке розташування багатоквартирного житлового фонду, ви бачите,
та Великокручанської загальноосвітньої школи. Існує загроза життю та здоров'ю людей, особливо дітей та підлітків. Просимо в межах вашої компетенції вжити заходів щодо вирішення питання обнесення будівельного майданчика огороджуваним парканом та письмово проінформувати про хід виконання умов договору, виконання графіку поставок будівельних матеріалів та виконання робіт підрядної організації. Також Богдан Алекперов звернув увагу на тріщини в будівельній плиті, яка зберігається неналежним чином. Керівництво підрядної організації на все відповідало – будуть кошти, будуть і роботи. І швидко відкланялося. До речі, це та ж компанія «Рембудгарант», що ніяк не добудує сміттєвий полігон біля Пирятина. На цьому ми завершуємо наш випуск. Лише позитивних новин і до зустрічі!